Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу UA Тернопіль новини. У студії Богдана Сарабун. Близько 11-ї години у Тернополі на вулиці Шептицького поблизу автозаправки «Око» на 33-річну жінку впав рекламний щит. Повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. О 13-й годині жінка зі скаргами на головний біль звернулася до травмпункту Тернопільської міської лікарні номер 1. Її оглянули лікарі, травм не виявили і відпустили додому, розповів головний лікар цього медичного закладу Ярослав Чайківський. Близько 11-ї години ранку патрульні отримали повідомлення про пошкодження автомобілів «Рено» і «Део Ланос» на вулицях Карпенка та Пушкіна у Тернополі. На автівки впали дерева. У Чорткові відбулося засідання техногенної комісії. Обговорили ситуацію з пошкодженням даху готелю. Завтра відбудеться ще одне засідання комісії, повідомив заступник Чортківського міського голови Олег Недокус. Сьогодні близько 8 години 40 хвилин у Чорткові на вулиці Шевченка вітер зірвав 500 квадратних метрів даху готелю, повідомив речник пожежно-рятувальної служби Тернопільщини Сергій Данілін. Ніхто не травмувався, на місці працювали працівники пожежно-рятувальної служби і техногенна комісія, в яку входять представники Чортківської міської ради та райадміністрації. На цих кадрах видно, як через пориви вітру зриває покрівлю. На цих фото – наслідки негоди. Про наслідки негоди в області розповів речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Його батьки – майстри спорту з лижних гонок. Вони, батько з Березовиці, мама з Острова. Тренувалися в мене колись. Мама дуже багато вигравала в Україну, показувала досить нормальні результати. Живуть вони в Острові, недалеко там і той ліс, та лижна база острівська, яка дає плоди. Микола Петрович Панасюк на тій острівській базі, можна сказати, що знайшов. І Діма дійсно зразу почав показувати досить прилічні результати. І напевно, гени оті батьківські також своє робили. Микола Петрович досить багато уваги йому приділяв в лижних гонках. Таких хлопців, як він, як Діма, там більше в тій групі в нього не було. І він попросив, давай попробуємо ми його в біатлон. І я підхватив його, і так приблизно по таких самих шляхах, як Олена Підручну, в Підгородні забирав з Острова, їхали в Підгородні, почали стріляти. І саме головне, що десь характер. На території області найбільше постраждали Чортківські, Бучацькі, Заліщицькі райони. Також пошкодження будівель зафіксовано в Теребовлянському та Підволочиському районі. Крім цього, постраждала будівля Підволочиської центральної районної клінічної лікарні. В селі Ілавче Теребовлянського району внаслідок пориву вітру пошкоджено купол церкви. А також в місті Борщів від негоди постраждала будівля 8-ї державної пожежно-рятувальної частини. По всіх постраждалих районах наразі засідає місцеві комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, на яких підсумовуються збитки, завдані негодою, а також відпрацьовується алгоритм подальших дій щодо ліквідації її наслідків. Суму збитків та ремонтних робіт пошкодженої покрівлі на будівлі Підволочиської лікарні оцінюватимуть завтра. Про це нам повідомив головний лікар цього медичного закладу Петро Маховський. Зазначу, сьогодні о 9:40 внаслідок ускладнення погодних умов сильних поривів вітру в Підволочиську на вулиці Мстислава пошкоджено покрівлю на будівлі Підволочиської лікарні. Орієнтовна площа пошкодженої покрівлі 50 квадратних метрів. Внаслідок події ніхто не постраждав, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. На цих фото ви бачите наслідки. Сергій Данілін повідомив, що інформація про наслідки негоди продовжує надходити до працівників пожежно-рятувальної служби. На Тернопільщині, каже синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська, максимальну швидкість вітру зафіксували у Кременці – 28 метрів за секунду. Це небезпечне стихійне метеорологічне явище другого рівня. За даними метеорологічних станцій, Бережани, Чортків, Тернопіль –
Максимальна швидкість вітру у цих районах була від 21 до 24 метрів за секунду. Це небезпечне метеорологічне явище першого рівня. За словами Оксани Софіїнської, складні погодні умови на Тернопільщині зумовлені впливом потужних циклонів, які рухаються з Прибалтики на Білорусь. До кінця доби по області очікують місцями дощ, вітер західний, максимальні пориви до 25-30 метрів за секунду. Товариство «Біобластер» не виконало припис Держекоінспекції області. Про це нам повідомив екоінспектор Назар Мачуга. Тваринні відходи з силосних ям на території між селами Кип'ячка та Велика Березовиця Тернопільського району вивезли. Куди радник директора товариства «Біобластер» Василь Воробець нашим кореспондентам говорити відмовився. Поза ямами залишилося сміття, яке, за словами екоінспектора Назара Мачуги, також мали вивезти представники «Біобластера». За це Держекоінспекція виписала товариству штраф. Зараз наші кореспонденти працюють на місці події. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також відслідковуйте на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Про те, що «Біобластер» має вивезти тваринні відходи з території між Кип'ячкою і Великою Березовицею до 11 березня, в обласній Держекоінспекції винесли 4 березня. До цього, 12 лютого, за словами начальника Держекоінспекції Едуарда Ференса, в екоінспекції зобов'язали товариство «Біобластер» ліквідувати звалище до 1 березня. Це кадри, зроблені 14 лютого. У цей день винесли припис у Держпродспоживслужбі області, згідно з яким «Біобластер» мало ліквідувати це звалище до 4 березня. Це кадри, зроблені 4 березня. На них видно, що тваринні залишки частково були спалені. На директора товариства наклали штраф у розмірі понад 104 тисячі гривень, повідомила прес-секретар обласного управління Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. 19 лютого товариство «Біобластер» мало укласти договір з Шепетівською філією «Укрветсанзаводу» про переробку тваринних залишків. За словами радника директора товариства «Біобластер» Василя Воробця, договір уклали з іншою хмельницькою філією «Укрветсанзаводу». Штраф у розмірі 860 гривень можуть накласти на батьків 13-річної дівчини, яка 9 березня спричинила ДТП у Тернополі. Про це нам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Дівчина, яка була за кермом автомобіля «Субару», у лікарні опритомніла, їй зробили комп'ютерну томографію, оглянули невропатолог та хірург. Неврологічної симптоматики не виявили. Мама написала розписку і дитину виписали додому, повідомив головний лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький. 9 березня старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах нам повідомляла, що дитину госпіталізували до обласної дитячої лікарні і вона у комі. Сьогодні цю інформацію спростував лікар обласної дитячої лікарні Григорій Корицький і речник Нацполіції області Сергій Крета. 9 березня трапилася дорожньо-транспортна пригода у Тернополі на вулиці Бережанській близько 18 години 5 хвилин. Там зіткнулися дві іномарки – «Субару» та «Фольксваген». За кермом іномарки знаходилася неповнолітня дівчинка, жителька села Почапинці. Проте десь первинна інформація, яку надали і засоби масової інформації, не зовсім відповідає дійсності, оскільки в даній дорожньо-транспортній пригоді ніхто тілесних ушкоджень не отримав. Дівчинка була доставлена ця у лікарню, їй надали першу медичну допомогу, і вона була відпущена додому. В неї був після такий стресовий стан після цієї ДТП. На сьогоднішній день дана подія внесена в журнал єдиного обліку про скоєні злочини та правопорушення. Значить, а щодо батьків цієї дівчинки, вирішується питання про притягнення їх до адміністративної відповідальності за статтею 184 частиною 1 адміністративного кодексу України. Санкція цієї статті передбачає штраф у розмірі 860 гривень. На цих кадрах ви бачите наслідки аварії. Woo!
по вулиці Бережанська, 53, стали з ДТП за участю двох автомобілів, саме Subaru і Volkswagen. За попередньою інформацією, є в нас особи, які отримали травми внаслідок ДТП, це водій Subaru. Також попередньо це неповнолітня особа, яка керувала, дівчина, якій 13 років. Водій Volkswagen Passat не отримав тілесних ушкоджень. На місце було викликано слідчу оперативну групу, яка буде в подальшому займатися цим ДТП. На сьогодні у рейтингу серед чоловіків на Кубку світу тернополянин Дмитро Підручний на 17-й сходинці. Також українські спортсмени займають такі позиції. Артем Прима на 32-й позиції, Сергій Семенов на 53-й, Артем Тищенко на 80-му місці, Тарас Лисюк на 91-му, Руслан Ткаленко на 96-му. Перше місце на сьогодні посідає норвежець Йоханнес Стігнес Бьо, на 2-му росіянин Олександр Логінов, на 3-му француз Кантен Фійон Майє. Зазначу, вчора тернополянин Дмитро Підручний виграв гонку переслідування на чемпіонаті світу у шведському Естерсунді. 27-річний спортсмен показав результат 31 хвилина 54 секунди. Другим став норвежець Йоханнес Бьо. Він відстав на 8,3 секунди. Третє місце зайняв француз Кантен Фійон Майє. Відстав на 17,7 секунд. Я знав, що сьогодні складна погода і на стійці буде все рішатися. Тому коли після першої стійки вийшов другий і кричав, що там група йде, я розумів, що на останній стрільбі буде все вирішуватися і треба відпрацювати чисто і швидко, щоб боротися хоча б за призові місця. Але пощастило, що суперники багато помилялися і це зіграло мені на руку. Спортивна кар'єра чемпіона світу Дмитра Підручного розпочалася на лижній базі у селі Острів Тернопільського району, яка зараз не функціонує. Наш кореспондент Богдан Воденчук поспілкувався з тренером Дмитра Підручного і його батьками. Детальніше у сюжеті. Заслужений тренер України з біатлону Олег Бунт показує лижну базу в Острові, на якій розпочинав тренування чемпіон світу Дмитро Підручний. Це колеса. Приглядає відео чемпіонату світу у шведському місті Естерсунд. Каже, що за тиждень до чемпіонату Дмитро приїжджав на цю базу. Звичайно, всі ці умови, в яких ми і починали роботу, і тренували, і тренувався він Микола Петровича. Ясно, що умови тут порівнянні з тими, які потрібно для підготовки чемпіона світу, досить таки сумні. В той же час, як бачите, ми і він досягнули такого результату в тих умовах. Олег Бунт розповів про спортивний характер Дмитра Підручного, який проявився відразу. Діма в самому такому юному віці вже попав сюди на п'єдестали, він вже вигравав серед дітей. Він зразу видно було, що досить такий толковий хлопець, ну і фізичні дані хороші були. Батьки дуже так підтримували всі його ті починання. У біатлон Дмитра привели батьки спортсмена Марія та Володимир Підручний, які є майстрами спорту. Мати Дмитра Підручного показує його світлини і змагань. Позаймався пару років лижами, тому що ну, треба було дійсно базу зробити, все. І тоді захотів біатлоном займатися, вже почув, що ще можна стріляти, як він колись сказав в інтерв'ю. Це дуже цікаво. І тоді почали, таке літо було, я мала змогу його возити. Практично майже кожен день возила його в Підгородню на стрільбу. Марія Підручна каже, не пропускає жодної трансляції змагань сина. Вони разом прийшли. Думаю, ну є шанс, є, але все ж таки стрільба, знов та психологія, знов. І коли Йохан стріляв, і так думаю, ну Йохан, ну ти сильніший, ладно, добре. І коли він закрив і вийшов перший, знаєте, дивлюся 15 секунд, ну думаю, ну добре, та не обідно вже, як він його дожене, тому що йому, напевно, одною ногою, і він його вже 15 секунд, ну але Дмитро витримав дуже, дуже гарно. Я настільки хотіла цієї медалі, він настільки її заслужив. Кожен день це думка про спорт, про тренування.
І незважаючи ні на мороз, ні на дощ, все тренуровки. Я думаю, він заслужив цю медаль, що... Ну, а ще така медаль. Зразу чемпіон світу. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 19-й годині. Також відслідковуйте на сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook.